Starting shots from France, 9 points. Left foul. Left foul. Allez, Tom. At the flash. Allez, mec, solide. Au revoir. Allez, encore. 10. Yes. Super, Tom. On flash, s'il vous plaît, merci. Allez, Lucas. Bien. Restez entre vous, les gars. On se regarde. Thomas. Restez entre vous. Спокойно, Миша. Все выйдет. Плавный. Руби поправочку. Миша, рукою. Трошки виправо. Спокійно тягни. Право, право. Міша, тягни. Не Міша, ти тягни. Скидуй шпальчики, не скидуй. Спокійно. Своє роби. Пусти, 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 пусти. Зібралися, зібралися, то вже нічого не значить. Міша, не скидуй, в шию тягни. Не скидуй. Yes. Ребята. Давайте працюйте. Робіть свій постріл. C'est bien, Tom. Ça touche. Yes! C'est bon, les gars. Super, super attitude. Allez. C'est bien, les gars. Шию, по шиї. Вверху, піднімай трошки. Антон прижався добре. І тільки тяга. Puis-je vous proposer un petit rafraîchissement? Іди сюди, Антон. Вистав ліву руку. Вистав ліву руку. Прижми сюди, де ти сходиш. Прижми, ну, прижмися сюди. Як же ж ти так? Прижми за себе, тягни. Ten. Дістав. Я вважаю, що
Иди сюда, Сміло давайте. Покричіть собі. Давайте, давайте, щоб ви воюєте. Зараз ви починаєте. Там стіли мають дати вам. Пімет на камера, люди. On enfonce le clou, hein. Allez. Allez, Thomas. Спокійно. Зразу добре заведись. Прижми і за себе тягни. Роби поправку. Ну що ти? Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Ну що ти такі? Давай стріляй ти. Ну все, не все. Всі вести здачу робиш. Это в любом случае, коли ти capable. Антоша, тягни. От сюди тягни. 10. Yes. Добре. Комар, поправ приціл. Поправляй приціл. Поправ приціл на половину початку. 10 points. Encore un peu. Comme. Encore un peu. Spotter correctly indicating that it could be a nine. Yes! C'est bien, Tom. Allez, Lucas. Active devant. Yes! Super les gars. C'est bien ça. Là c'est bien, tu fais bien l'effort de prolonger Tom comme ça. C'est nickel. Антон, спокійно роби. Прижмися, за себе тягни. Ліво тримай. Валік, ліво тримай. Ну. Антон, йди в себе. Ходь в себе, тому що... Ten. Добре. До останнього виставу. Чи перегоріли, чи я не знаю, що. Ну, такі помилки дитячі робити. Давай, збирайтеся. До останнього пострілу боритися. Yes.
Ребята. C'est bon les gars. Allez Lucas. Actif devant. De bonheur. Très bien, Lulu. Accepte. Accepte que ça monte. Tu sais ce que tu as à faire, tu le fais, c'est très bien. Ouais. Laisse les bouteilles au bar. Чуєш, Валя? Достаньте просто, роби свої, свої виступи, прямо до останнє, бо все може бути, розумієте? У них теж може все статися. Давайте, давайте. Я вам не побила. Клопала тут по плечі. Бачиш, Валік, як ти робиш? Детерміне. Іди. Давай, пішли. Давай! Піднімай приціл, піднімай приціл. Різко, тому що ти пальчиками зриваєш. Не зривай, чуть-чуть підніми, чуть-чуть дотронься. Ще вправо. А? Ну зараз не було такого, ну чуй право поправляй. Ти відриваєш трошки від подбородка. Добре. Дійсно. А є там? Potential 9-point lead for France. Continuez à communiquer entre vous. Allez. Bon, solide et engage. Les mêmes buts. Allez. Allez, mec. Allez, mec. Encore. Allez. Allez, encore. Ouais, c'est bien. Allez, bien, les gars. Monsieur Dabaï. Monsieur Dabaï, Falchuk. Захват нормальный, Визамей. Тики вы. Cherche pas trop compliqué. Ça se passe devant. Добре. Але догори, так? Підніми догори. По шиї не скидувати, назад тягнути. Тен. Дівся. Тро. Дівся.
Ще трошки вправо. Чуєш? Ще чуть вправо. Ліво тримай. Добре. Ти вже вийшов таки міша. Yes! Я вам скажу, що нам не подарує, так як ця перчанка попала мимо. Росіяни програвали, перчанка в останній серії мимо попала. Такого щастя, напевно, не буде. Ну. Bien les gars, allez Lulu. Actif devant. Yes. C'est bien ça. Alors. Ну вон, бачиш, який результат, 166. Працюйте, працюйте, хоч попадіть 60. Ви ж можете, хоч для себе вже зробіть то, щоб попадали, що можете зробити. Получилося боротьби, получилося... Стріли візьмі. Ти починаєш, зроби. Qui va engager bien sûr cette dernière volée. Alors vos applaudissements pour les deux équipes, s'il vous plaît. Ливо тримай, прижимай. Тримай ліву. Ну, ліпше. Ну, хтось тобі здув туди, вітер, правда? Хлопці, працюйте! Ну. Валік, давай, хоч ти давай десь вже. На в тебе що? Валік, подивися, де тетива. Приклади тетиву нормально, щоб вліво пішло. Yes! А це... Super Tom, super. Allez Lucas. Yes. Allez, allez, allez. Et avec plaisir. Що ти скажеш? Тобі вітром подуло? Як ти рукою отак зробив, ти вже... Ні, що сперечатися будеш? Не сперечайся.
пішла. Ти казав, ні. Чи що ти? А що ти? А чого вона туди пішла? Вісімка. Nine. Девять. Дотримай ліву. Такого позору, що мене не було. Ні сюди піді. Такого от позору. Такого от такої стрільби. Ще. Ребята! Материзувався. Не дурно, ти готувати не міг. Тільки ну, то потім будемо розібрати. Айтом. Айтом. Yes! There you go! Я сказала, привикайте по морді, ти очима. Вот и вам, компания, лейтенант, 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 лейтенант